Твори сучасних письменників Дніпропетровщини тепер вивчатимуть у школі. У нову шкільну програму з української літератури додали 4 дніпровських авторів. І вже в новому навчальному році учні 5-х, 7-х, 8-х, 9-х і 10-х класів зможуть ознайомитися із 9 творами Еліни Заржицької, Наталії Дев'ятко, Вікторії Савченко та Валентина Чемериса. Річ у тому, що нам, на мою думку, взагалі пощастило, бо наші книжки, вони включені в програму в додатковий список, тобто той, який на літо. І для сучасного автора це набагато краще, ніж бути включеним в обов'язкову частину. По-перше, немає так званої обізаловки, що ти маєш прочитати або ти не напишеш твір. Для сучасного твору це просто смерть, бо далеко не кожен твір, взагалі не може бути такого, щоб один твір подобався всім. А от і звісно, що твори, які потрапили до списку на літо, вони не мають цього потенційного негативу.